Щодо ситуації в роботі, ну, можемо лише зазначити, що там тривають бойові дії. Вчора було 5 спроб штурмів з боку ворога. Вони всі були невдалі. Ворог відступив, понесши втрати. Ситуація в Старомайорську так само складна. Там вчора було 14 штурмів з боку російських окупантів. Так само втрат наших позицій не було. Тому так, досить важкий напрямок. Тобто бойові дії тривають постійно. Сьогодні зранку відновили вони спроби штурмів. Зараз тривають безпосередньо бойові зіткнення. Але ситуація залишається контрольованою. Різких змін в складі та положенні ворога нема.